Україна та Росія за участі представників Європейської комісії погодили напередодні принципові позиції договору про транзит російського газу через українську ГТС і врегулювали взаємні претензії. У ці хвилини в адміністрації президента триває брифінг міністра енергетики Олексія Оржеля та виконавчого директора НАК «Нафтогаз України» Юрія Вітренка. І ось що наразі відомо. Україна і Росія домовилися про транзит на 5 років. Угоду після цього можуть продовжити ще на 10 років. У перший рік контракту «Газпром» зобов'язаний постачати через нашу ГТС 65 мільярдів кубометрів газу. Наступні 4 роки – по 40 мільярдів. Також Росія погодилася виплатити Україні майже 3 мільярди доларів відповідно до рішення Стокгольмського арбітражу. Гроші Москва виплатить до кінця 2020 року. Таким чином газової війни не буде і 1 січня російський газ територією України йтиме до Європи. Транзит буде. Що дуже важливо, Україна отримає, безпосередньо компанія НАК «Нафтогаз» отримає за рішенням Стокгольму 3 мільярди, 2,9 мільярди, якщо точніше. Також Київ і Москва погодили зростання тарифу на транзит російського газу. Діятимуть європейські ціноутворення. Завдяки цьому вартість буде справедливою і ринковою. За тиждень контракт мають остаточно погодити і підписати компанії «Оператор ГТС України» та «Газпром» до 29 грудня. Угоди будуть укладені у повній відповідності до європейських принципів, для того, щоб дійсно з одного боку забезпечувався надійний транзит газу через Україну для європейських споживачів, з іншого боку всі розуміли, що це справедлива угода перш за все для України.